Благодійна різдвяна виставка діє на території Мукачівського палацу культури і мистецтв. Частина коштів, зібрана з продажу картин, перераховується на підтримку 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади. На коридорі палацу культури представлена різдвяна виставка, на яку ви можете прийти, переглянути всі роботи та придбати картину, кошти з яких підуть на ЗСУ. Там представлені роботи українських мукачівських художників. Я думаю, вони надихалися нашими українськими традиціями, також закарпатськими традиціями малювання на полотні, як натюрморти, наприклад. Так? Також в Закарпатті також є свої традиції, і вони їх відтворили на своїх картинах. На заході представлено 18 полотен відомих мукачівських художників. Дуже класна виставка, чудова, піднімає настрій. На цій експозиції представлено біля 18 картин мукачівських художників, відомих художників. Картини на різдвяну тематику, святкову, ознайомлюють відвідувачів з традиціями, діти з захопленням роздивляються, які наряди були, як ходять щедрувати, колядувати. Дуже такі роботи професійні і дають можливість дітям, початковим художникам, ну і нам, дорослим, також для себе розуміти, як вибудовується мистецтво, як ця краса нас оточує, як ми можемо бути до неї причетні. Головна мета виставки – за допомогою мистецтва передати святковий настрій усім відвідувачам. Долучення нас до краси наразі дуже важливо, тому що у ці такі темні часи, коли ми можемо спостерігати за мистецтом, за красою, це нам дає можливість бути на підйомі, піднімати наш настрій і з таким натхненням і вірою дивитися у майбутнє. Всі охочі можуть переглянути картини митців та долучитися до благодійності, придбавши одну з їх робіт, тим самим трохи наблизивши нас до перемоги.